цьому стенді фотографії чемпіонів та призерів паралімпійських ігор, учасників паралімпійських ігор, призерів чемпіонатів світу. Це табличка 2016 року, хто брав у нас участь, які спортсмени, тут вагові категорії, в які дні вони змагалися і які місця вони посіли на паралімпійських іграх 2016 року. Світові чемпіони і розвиток аж 19 видів спорту. Сьогодні в Рівному є чим пишатись на світовій арені змагань людей з інвалідністю. А колись все починалось з однієї історичної, але не спортивної будівлі та величезних амбіцій першого керівника Віктора Кучера. Всі ремонти проводились власними силами працівників центру. Приблизно в 95-му році було передане приміщення, яке ми сьогодні маємо. Приміщення знаходилось в такому занедбаному стані. Тут це приміщення взагалі старовини таке, це ще був театр Рівненський. За цей період Віктор Олександрович переробив дуже велику роботу, зробивши з того, що нам дали, спортивну споруду, на якій займається на сьогодні дуже багато людей. Це тільки в навчально-тренувальних групах, в групах базової підготовки, це спортсмени-розрядники, займаються 300-400 спортсменів. Більше 20 років знадобилось для того, щоб сьогодні 1500 людей з інвалідністю проходили реабілітацію, а сотні спортсменів здобували нагороди на змаганнях різних рівнів. Мабуть, Рівненщина – єдина область, в якій центр інвоспорту має свій спортивний комплекс. Він, можливо, не дуже великий, 1150 квадратних метрів, але дуже затишний і досить гарно укомплектований. Основне надбання, звісно, це тренера і спортсмени. Всі результати від них, від їхньої роботи. З нашого боку, відповідно, ми що можемо робити, це тільки їх підтримувати. Титанічними зусиллями рік за роком в цій будівлі створювались нові зали, і в Рівному з'явилось більше видів спорту для людей з інвалідністю. 6 залів для занять різними видами спорту – це і пауерліфтинг, і спортивні танці на візках, настільний теніс, волейбол сидячи. Розпочинаємо заняття спортсменів з гри боча. Також нового року плануємо розвивати голбол також в нашому залі. Більярдні столи є для занять більярдом, шашко-шашковий клуб невеличкий, але він є, там люди займаються. І результати не забарились. Перші чемпіонські нагороди з'явились в скарбничці регіону в 93-му. А вже в 1995-му рівненські спортсмени стали членами паралімпійської збірної України. Одні з найсильніших в збірні – пауерліфтери. Аби цей вид спорту був доступним для всіх, створюються відповідні умови. Зараз якраз проводиться тренування, працюють тренери, люди. Подивимося. Ось зал якби трошки розділений на дві частини, там під вікном лавки для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, тут лавки для спортсменів з вадами зору. Ось, є спортсмени, Роман Куров, рекордсмен світу, багаторазовий чемпіон світу. Для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату є найсучасніші тренажери. Вася Рожко, срібний призер Кубку світу серед юніорів з пауерліфтингу 2017 року.
Любов Семенюк – член паралімпійської збірної України з пауерліфтингу. Вона завжди мріяла займатися спортом і переїхала з маленького селища. Щойно тут почав свою роботу – Рівненський регіональний центр інваспорт. Коли я приїхала вже в місто Рівне, познайомилася з друзями, тут був такий він Рибачук Льоня, він теж інвалід-колясочник, і він займався в інваспорті тут в Рівному тяжкою атлетикою, ну, пауерліфтингом. І я щось подумала, а чому б мені не попробувати? І я спробувала, і з першого разу я підняла 50 кілограм, а потім, ну, і так стала займатися. І за рік часу я вже здобула майстра спорту і майстра міжнародного класу. Думаю, що в нас інваспорт, іменно так як зал і взагалі приміщення, то, мабуть, саме краще на Україні. А один з найперспективніших видів спорту – настільний теніс. Ось проводяться заняття з настільного тенісу. Багато уваги приділяється умовам для фізкультурно-спортивної реабілітації інвалідів, у тому числі дітей з інвалідністю і ветеранів АТО. У цьому залі набір тренажерів такий, аби можна було виконувати будь-які вправи. Але це не головна особливість реабілітаційного процесу. Особливість, мабуть, в цих людях, що вони приходять, що в них є бажання займатися. Фізкультурно-спортивна реабілітація або підготовка професійного спортсмена до змагань проходить під постійним наглядом тренерів. А ще є велика команда людей, які займаються оздоровленням спортсменів. Я працюю зі спортсменами, і для хороших результатів це є невід'ємна частина в тренувальному процесі – це масажі. Особливо приділяю увагу, якщо є якась підготовка до важливих змагань. Це досить важливо – відновлення, психоемоційний стан спортсмена. Один з найпопулярніших паралімпійських видів спорту у Рівному – дзюдо. Олександр Косінов – чемпіон паралімпійських ігор в цьому виді спорту. Свої досягнення він пов'язує не з умовами, які створює інваспорт, а з тими людьми, які тут працюють. У нас один із найкращих залів в Україні. Я буваю і в Києві, і в Дніпропетровську, і в Харкові, ну, тобто, де є ведучі такі спортсмени. Ось є татамі, є канат, є тренажерний зал. Все. Повинен ще бути тренер, який буде працювати з нами, давати нам настанови, казати нам, коли треба додати. Тут працює 16 заслужених тренерів України. І саме вони роблять внесок не тільки в тренувальний процес, а й для того, щоб спорт з'явився ще в чиємусь житті. Це одиниці приходять. Сам людина з інвалідністю прийшла і каже, що я хочу займатися вам. Це дуже мало таких. Один спортсмен, ми сьогодні знімали, один спортсмен, на сьогоднішній день вже спортсмен, майстер спорту, 3 роки назад, все-таки зайшов. І зайшов як? Тренер підійшов, він каже, я йду на роботу, стоїть. Каже, бачу, що вроді би як поганий зір. А чого ти стоїш? Та нічого. Ну, затягнув він сюди, показав. Потім він каже, я, каже, 3 місяці приходжу сюди, до дверей, постою, розвертаюся, іду. Тобто не намагається зробити це, що я вам казав, перший крок, а його взяли за руку, його чуть-чуть підштовхнули, цей крок зробив, і на сьогоднішній день він майстер спорту. Ну, досить непогані результати. Щороку кількість людей з інвалідністю, які починають професійно займатися спортом завдяки Рівненському регіональному центру «Інваспорт», зростає. Тренери ходять по закладам, навчальним закладам, університетам, школам, шукають людей, знаходять їх, приводять, проводять екскурсії по нашому центру. І люди бачать, як все поставлено, наскільки все цікаво, приходять перший раз і дуже багато, напевно, половина залишається.